сьогоднішній день зі Львовом сполучення тільки оцей, що пустили новий, 701, 702, все. Один єдиний. Ще тиждень тому на квиток до Львова було годі сподіватись. «Укрзалізниця» фактично відрізала обласному центру сполучення з багатьма містами Західної України. Мовляв, карантин, нема чого їздити. Потягів і до того було дуже мало. Але принаймні можна було в один день до Львова зранку заїхати і на ніч додому повернутись. Тепер це проблема. Мені добратися є проблема, тому що я з Кам'янки-Бузької. Я перші два курси їздила електричкою і Коваль-Чернівці тим поїздом. А як його відмінили, то автобусом не дуже зручно їхати, тому що багато дуже народу. І плюс поїзд собі сів і їдеш, що стоячих немає. Разом з тим дівчина каже, один потяг на день – це дуже мало. Нарікає не лише Галина, інші пасажири теж бідкаються. Ліпше було б зранку, на обід і ввечері, бо того, що ти хоча б можеш орієнтуватися, як добратися. Бо один – це трошки замало. Чим більше поїздів, тим краще. І, тобто, я, можна сказати, подорожую рідко. Мені не принципово важлива година, але людям, які добираються на роботу, однозначно, вони більш чутливі до часу. Хоча ранковий потяг до Львова «Укрзалізниця» скасувала, повертати його, схоже, і не думають. Цей рейс і досі не відновили. Єдине, що змінили, продовжили маршрут потяга «Чернівці-Львів». Але той в Луцьку лише о 14:25. Та й чи був би взагалі – невідомо. Бо ж запустили поїзд лише після того, як на автодорозі Львів-Луцьк обвалився міст. Як то кажуть, поки грім не грянув, про людей ніхто і не подумав. Хоча ті зізнаються, їм ой як потрібне залізничне сполучення. Для Назара нинішній поїзд став везінням. Юнаку до Львова, а далі на Чернівці. Проблеми сполучення з Луцьком турбують давно. Був зручний поїзд до Львова, до Чернівців, яким подорожували. На жаль, відмінили на початку карантину і не пустили. Мені потрібно добратися до Львова, до Чернівців. Дуже мені повезло, що сьогоднішній поїзд пустили, що почали квитки оперативно продавати, а інакше добратися тільки Блаблакаром, шукаючи попутчиків. Інших варіантів особливо не було. Особливо, якщо потрібно приїхати вчасно. Варіант сісти на автобус – то вже хто зна, коли доїдеш. Бо ж після обвалу мосту, як кажуть водії, додалося і кілометрів, і нервів. Тож додалось 80 кілометрів лишніх, їдеш. А об'їзд через міст, там танками їздить, а не автобусами. Там чорний день зараз, що робиться. Пасажири питають, коли будеш? Звідки ми знаємо, коли ми приїдемо? Це невозможно. Хто не спішить, сидить спокійно. А хто спішить, то самі розумієте. Тож то люди їдуть і білети, і на самольоти, там же ж аеропорти, в різні країни роз'їжджаються, зі Львова все. То представляєте, що вони роблять в автобусі? Він кипить цілу дорогу, переживає, поки, щоб заїхати нормально. Ми ж тим часом звернулися до керівництва «Укрзалізниці», аби пролити світло і почути, коли відновлять у Луцьку скасований потяг до Львова. Та чи відновлять його взагалі? І чому столичні чиновники залишають Луцьк за залізничним бортом? Телефонний коментар прес-служба не надала. Для того, щоб отримати відповідь на ваші запитання, надішіть нам, будь ласка, інформаційний запит на нашу офіційну адресу, яку вказано на сайті. А в телефонному режимі ви коментарі не даєте? Ні. Інформаційний запит ми таки відправили. Однак виявляється, залізнична проблема не лише в Луцьку. Пані Ірина каже, що не вистачає рейсів і в Ковелі. Жінка саме звідти. В сусідню область змушена їхати з пересадками. З Ковеля то треба було б. Тому що от іменно, до Львова тільки один поїзд йде. Оце нічний, от іменно, що він від нас в 12:30 з чимось там, а в Львів він приходить пів-п'ятої зранку. Невигідно, по-перше, мені, може комусь це, а другий каже, більше нема ніякого. На що сподіватися людям і чи почує «Укрзалізниця» бодай зараз їхні потреби? Бо ж обвалений міст вже став лакмусовим папірцем і показав, далі закривати очі на проблеми уже нема куди. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
А поки прокуратура щойно взялася за масштабну земельну аферу, адвокат, яка одним махом занесла до суду кілька сотень заяв від громадян з претензіями на 2 гектари землі від кожного, успішно представляє позивачів у залах Феміди. Чому успішно? Бо ж суди, як на диво, позови саме у цій земельній справі задовольняють раз за разом і навіть без участі заявників у зв'язку з тим, що засідання відбувається у спрощеному режимі. Спрощений режим у цьому випадку як ніколи вигідний для юридичного представника позивачів Яни Кінах. Адже дехто з її клієнтів, чиї інтереси вона представляє у суді, ні слухом, ні духом, що вони позиваються, а тим паче претендують на якусь землю. До прикладу, сім'ю Кирющенки з Берестечка ошелешила звістка про те, що вони судяться за землю. Самі вони – пенсіонери і не зверталися по 2 гектари землі. Та й обробляти землю у такому віці не дуже вже й просто. Скажіть, що це за історія з заявами? Що це за заяви? Ніякої, вибачте, мені заяви я нікому не подавала, нікому нічого не треба, бо воно мені не потрібно. Мені 71 рік, а діти мої теж мають забезпечення, слава Богу. Так що мені землі і заяв ніяку не писав. Подібних позовів є кілька сотень. Заявники фактично оскаржують акт передачі 400 гектарів землі Берестечківській громаді геокадастром. Левова частина позовів уже задоволена Волинським окружним адміністративним судом. Цій історії передувала ще одна. Рік тому у селі Буркачі Берестечківської громади за схожою схемою 100 гектарів землі розписали на різних громадян, нібито на атовців. А згодом земля дивним чином опинилася у руках однієї особи, Катерини Смолки, яка є директором підприємства «Патріот Агро». Справа в тому, що усі факти, які ми дослідили, вказують на те, що за цими 200 заяв, схоже, стоять ті ж самі люди, які привласнили 100 гектарів землі у Буркачах. Відтак, один із позивачів є син Катерини Смолки, Михайло Смолка, який і є засновником підприємства «Патріот Агро». Заявницею також є і сама Катерина Смолка. А адвокат Яна Кінах, яка представляє одразу 200 позивачів, котрі, якщо вірити заявам, звернулися до пані Кінах всі 31 грудня 2020 року, теж представляє інтереси «Патріот Агро». Ми спробували знайти позивачів і розпитатися їх, чи знають вони про те, що судяться. Проте за зазначеними адресами у Луцьку таких громадян не виявилося. Там зачинений будинок, так? Тобто на даний час ніхто не живе? Немає, ну немає, я не знаю. Петрук Юрій Анатолійович, є тут такий? Тут немає. Тут нема, так? Гаврилюк Роман. Окремо скажемо, що Михайло Смолка є президент Федерації ММА та спортивного клубу «Воїн». І, як на диво, частина позивачів, які оскаржують акт передачі землі, це і є спортсмени з цього клубу. Ось візьмемо, до прикладу, позивача Султана Валієва. Зразу видно, що цьому молодику конче необхідно 2 гектари землі біля Берестечка. Максим Бухалюк теж претендує на 2 гектари землі. А що, може ці хлопці вирішили взяти сапки в руки і зайнятися городиною? А заявник цимбаліст Назар Олександрович є засновником фірми «Лімерік», яка належить Ігорю Крутоголовому. Він теж дотичний до Михайла Смолки через бізнес-зв'язки. Марчак Дмитро Миколаєвич також не випадкова людина у списку позивачів, адже є засновником того ж самого підприємства «Патріот Агро», яке належить Михайлу Смолці та його матері. Бачимо, що до суду за землею позивалися і цілі родини. Ми нарахували 20 прізвищ, від яких є по 3, а то й одразу по 5 позивачів. Відтак маємо 3 позивача за прізвищем Кацевич, 4 за прізвищем Веремко, 5 за прізвищем Киричук, 3 за прізвищем Ласійчук, 2 – Міхолап, 2 – Нижник, 7 – Береза, 2 – Хімкова, 2 – Головенки, 3 – Сасовські, 4 – Василенко, 3 – Мережа, 2 Фрединських, 2 Віскунових, 2 Грушка, 3 Гаврилюка, 2 Старченко, 2 Бурих і 2 Середюків. Чи бачили ви, щоб одній сім'ї з 5 осіб десь задовольняли позови одразу на 10 гектарів землі? Навряд чи суд був би настільки лояльний до простих громадян, інакше усі б пішли б позиватися за землю. Але саме цьому позові, де фігурує одразу сотні людей з єдиним на всіх адвокатом, судилося бути задоволеним. І чомусь жодних питань до цієї справи або ж її представника у суддів, які задовольняли заяви,
не виникло. Цікаво, що дехто зі заявників фактично мали судимість, а може й досі перебувають у місцях позбавлення волі. Відтак, Дані Лисичука, Юрія Андрійовича ми знаходимо у реєстрі судових справ. Так само, як і Громовського Андрія Сергійовича, який, до речі, житель Рівненської області. Відзначимо, що наразі уже відкрите провадження по цих заявах з приводу підробки документів. А оскільки представником цих осіб є Яна Кіна, діяльністю адвокатки на сьогодні мала б зацікавитися Рада адвокатів. Адже за такі речі можна і позбутися адвокатського посвідчення. А поки прокуратура збереться з повноваженнями і вплине на ситуацію, з карти Берестичківської громади 400 гектарів землі може перекочувати у приватні руки. А це фактично мільярди гривень. Далі буде. Наталка Поліщук для новин на часі. І вона каже: «Да, що тато мені зробив права, я сказав, ось тобі машина їсть». Це вона висловилася, поліцейський звертає увагу, хлопці каже: «Навчіть, що вона таких дурниць не казала, бо це неможливо казати». Так, мені тато сказав, що мені говорили права. Навчіть Маргариту, щоб вона не говорила дурниці від поліцейських. Ось ця панянка фактично зізналась, її посвідчення водія – то татових рук справа. Він його для доці купив. Але це ще квіточки. Щойно дівчина отримала посвідчення, в той же день взялася його, як то кажуть, обмивати. А ввечері – за кермо. Випила я приблизно, дійсно, десь, можливо, 100-130 грам. Це бокальчики були такі для шампанського, як 100-грамові. Через те, що я в той день отримала посвідчення водія. Але я його випила десь приблизно о 2-й годині. Тому, коли ми їхали, це було 11:30, я виїхала від Володимирської і доїхала лише до Львівської. Я себе відчувала абсолютно тверезою і станів ознаків сп'яніння в мене взагалі не було. Але нічний вояж новоспеченої водійки завершився зустрічю із поліцією. Зупинили через технічну несправність автівки. Не працювала ліва фара в режимі ближнього світла. А от результат зупинки куди плачевніший. 130-та. Нетвереза водійка. Поліцейський розповідає, при свідках Маргариті Лавренчук запропонували пройти алкотест Драгер. Той показав 0,25 проміле. Алкоголь вживала. 0,25. Алкогольне сп'яніння. Дівчина тоді не заперечувала. З результатами Драгера погодилась. Після чого моїм колегою було відібрано від свідків пояснення по події, що вони саме були свідками проходження огляду на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Лавренчук зачитав її права та обов'язки. Та повідомлено, що на підставі пункту 2.9а право дорожнього руху та відповідальність, за яке передбачена частина 1 статті 130, в неї буде складатися протокол про адміністративне правопорушення. З 63 статті Конституції було її ознайомлено та запропоновано, чи якщо вона має бажання, вона може надати пояснення письмове до протоколу, яке получено до матеріальної справи. Також вона має право взагалі не свідчити проти себе членів своєї родини. Вона погодилась написати пояснення, пояснення написала, воно було долучено до протоколу. Схоже, татові Маргарити довелося розкошелитись не лише на водійське посвідчення, а й на адвоката. Той захищає юну водійку, як може. Його послухати, то враження таке, що шампанське було заледве не дитячим. Мовляв, дівчане винне, то все драгери з похибками. Сама ж водійка нібито просила поліцію про повторний тест. Я розмовляв зі своєю клієнткою. То були дійсно бокали для шампанського, 100-грамові. Такі бокали є, тоненькі, високі. Вони були неповні. З 14 години до 23 години, то така кількість алкоголю ніяк не може надати 0,25 міліграм на літр. Відносна похибка плюс-мінус 10%. Далі. При такій похибці, відносній, це відносна похибка, у моїй клієнтки, на мій погляд, були всі підстави вимагати, щоб була проведена повторна перевірка, як мінімум на драйві, з іншої колби. Їй було відмовлено. Але відеодокази лише підтверджують слова поліцейського. Дівчина особисто не просила копів про повторний тест. Не наполягала і на поїздці в наркодиспансер. Без заперечень підписала протокол і все. Тож до поліцейських претензій жодних. Вони їй усе пояснили. А от чому дівчина згодом сама не поїхала в наркодиспансер, якщо так переконана у своїй тверезості? Нам свідок чітко все детально розповів. То чому ви не звернулися після цього всього особисто в наркодиспансер, щоб пройти освідування?
Так, будь ласка. Я не знала, якщо чесно, я думала, це обов'язково треба, щоб зі мною поїхали поліцейські, і тоді з ними я могла б пройти його ще раз. Зрештою, суддя Луцького міськрайонного суду Віталій Ковтуненко приймає рішення. Цілий рік Маргарита Лавренчук більше кермувати не буде, а ще сплатить штраф, і чималий. 17 тисяч штрафу, оскільки 17.03, якщо це по пам'яті, набули чинності зміни до кодексу, де посилена відповідальність, і рік позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів. Вам зрозуміло рішення суду? Можете оскаржити в апеляційному порядку. І поки Маргарита Лавренчук покидає судову залу, мимоволі думаєш, невже куплене посвідчення водія – то вияв батьківської любові? Яку долю вони їй дарують з цим посвідченням? І що може бути, якщо відчути смак не лише шампанського, а й безкарності? Олена Лищук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі. ДТП трапилося приблизно в 11 годині на одному з найбільш насичених транспортом вулиць міста Проспекті Відродження. Патрульні, наздоганяючи мотоцикліста, підрізали його. А скажіть, будь ласка, ви бачили цю аварію? Ні, я 5 хвилин. Плюс-мінус. А ви бачили, так? Плюс-мінус, 50-50. А хто кого вдарив? Поліцейські. Поліцейські вдарили, так? А як вони їхали? Розкажіть, що ви бачили. Сюди поїхали поліцейські і потім якось завернулися. А це все неожиданно так було. А водій дуже постраждав? Ну, скоро забрало. Оформляти цю дорожньо-транспортну пригоду приїхало ще три екіпажі. Потерпілого водія двоколісного з місця події забрала швидка. З журналістами горе-поліцейські спілкуватися не захотіли. Скажіть, будь ласка, хто був за кермом поліцейської машини? Я був за кермом поліцейського автомобіля. Яка потрапила в ДТП? Який потрапив в ДТП, так. Скажіть, будь ласка, як ви так їхали, що ви не розминулися з мотоциклістом? Скажу, будь ласка, за всіма детальними коментарями буде розбиратися слідчий. За всіма детальними коментарями, будь ласка, в управлінні патрульної поліції у Волинській області на залізничній 15. Скажіть, будь ласка, чому ви його доганяли? Чому ви його підрізали? Залізнична 15, місто Волинське. Як вдалося з'ясувати, хлопець їхав без номерного знаку і поліція кинулася його наздоганяти. Поки потерпілого в аварії оглядав лікар, до медзакладу уже прибули поліцейські. Певне, щоб скласти протокол. Ось тільки за що складати? За те, що був без номерного знаку чи за аварію? Переслідувати хлопця почали аж з Липин. Поїхав вже на відродження, їду, і машина їде та на зустріч, інша вже патрульна. Їде на зустріч і різко переді мною виїжджає, я навіть не встигаю затормозити. Ну, я почав тормозити, навіть не вистачило відстані, щоб затормозити. Відзначимо, що це вже не перша аварія за участі поліцейських. Ось це ДТП сталося 16 квітня на вулиці Набережній. Службовий автомобіль патрульного протаранив легковик. Та я зупинився, щоб надати перевагу руху поліцейській машині. Потім поліцейський не справився з керуванням і в'їхав мені в ліву сторону. 8 лютого аварія сталася на вулиці Дубнівській. Також у липні минулого року патрульна автівка врізалась у стовп, внаслідок чого загинув поліцейський. Тобто кожного місяця виходить по ДТП за участю патрульного автомобіля. Відзначимо, що іноді правоохоронці настільки стараються боротися з порушниками, що це виходить за будь-які рамки. Нагадаємо, в березні місяці з'явилася інформація про те, що патрульні з Ковеля під час затримання до смерті забили чоловіка. І аби приховати злочин, викинули тіло на узбіччя. З цього приводу у ДБР навіть відкрили кримінальне провадження. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Скільки б не ходили, скільки не того. І тут і знімали нас на площі біля краю нашого. Нічого, це таке в нас робиться, я не знаю, скрізь. Навіть в прохожих людей емоції зашкалюють. Вони бачать, як безбожно ріжуть ліс на рідній Камінькаширщині. А поліція і прокуратура, схоже, цього не помічає. Чи то просто закриває очі, а обшуки – ну так, ніби як для годиться. Сьогодні ми в місцевій районній раді. Депутати засідають і слухають звіт керівника окружної прокуратури Сергія Романюка. Той браво жонглює цифрами, навіть наводить якусь статистику. Але коли мова заходить про конкретні кримінальні справи, уся його звітність кудись дівається. Слідується загалом
3 кримінальні провадження, відомості про яких я не можу зараз розголошувати на сесії районної ради. Розголошення даних досудового розслідування без дозволу слідчого та прокурора – це є каране діяння, відповідно, на сесії районної ради, на загал. Ми не можемо розголошувати відомості. І це каже начальник усіх прокурорів району. Звучить так, немов нема чого пхати носа у їхні розслідування. Мова про квітневі події у місцевому селі Стобихівка. Нагадаємо, це той населений пункт, де ріжуть дерево чи не півсотні пилорам. Більша їх половина, схоже, працює нелегально. Найбільший шмат бізнесу, кажуть, у тамтешньої родини Сухацьких. Так от, 27 квітня візит журналістів телеканалів «Аверс» та «1+1» на пилорами обернувся зухвалим нападом на пресу. Пилорамники навіть вирвали в оператора камеру. Тепер відкрито 3 кримінальні провадження – перешкоджання журналістській діяльності та 2 – за статтею заподіяння легких тілесних ушкоджень. Одну з цих заяв написали самі ж пилорамники. Втім, повернемось у сесійну залу. Скільки часу може бути тривати таке розслідування з вашої практики особистої? По стану наявних доказів, по характеру злочину і тому подібне. Місяць. Не знайшов, що сказати і начальник районної поліції Сергій Редько. Про хід розслідування в одну дудку з прокурором мовчить. Більше, ніж що повідомив прокурор, я повідомити не можу і не маю на це права. Куди шокуючий коментар головний полісмен Камінь-Каширщини дасть нам згодом в кулуарах. А тим часом депутат районної ради Богдан Пташник щиро дивується такій реакції правоохоронців. Хоча випадок на пилорамі більш ніж зухвалий, стражі закону, каже депутат, не повідомили нічого нового. Якщо дозволяють собі певні особи такі чинити зухвальство на рахунок щодо ЗМІ, тобто усвідомлюючи злочинні мотиви і тому подібне, злочинні діяння, бачачи, що їх добре фільмують на відеопристрої, знаючи добре усвідомлюючи, що буде розголос, вони цього не бояться, це зухвало. І якщо це попускати, то ну, завтра я навіть не можу уявити, що вони можуть зробити з пересічним громадянином. Довго правоохоронний тандем не затримується. Нам таки вдається бодай кілька хвилин поспілкуватися з ними вже на виході. Підозру пилорамникам, зізнаються, ще досі не оголосили. Нібито по сей день збирають доказову базу. Ну а ми навздогін цікавимось, чи були після інциденту перевірки пилорам. Тим, що почули, шоковані. Ви тільки вслухайтеся в те, що згодом скаже керівник районної поліції. Такі пилорами, виявляється, можуть бути і не для бізнесу, для особистого користування без отримання прибутку. Виходить, що ось ці гори зрубаної деревини для того, щоб піч палити. Я так розумію, це ви кажете загалом про перевірку лісової у сфері лісового господарства є пріоритетом. Мене цікавить саме конкретно після цього випадку, чи були додаткові перевірки. Наскільки я знаю, ми організували з поліцією спільні рейди. Були проведені певні робочі зустрічі з власниками пілорам, які, я не сподіваюся, десь будуть, як то кажуть, дадуть свої позитивні результати з приводу легалізації, відповідно, цієї галузі. Але робоча група, вона ще зараз працює і про якісь результати ще, ну, поки говорити рано. Порушення якісь ви виявили? Питання не йде в порушенні, питання йде в іменно роботі з власниками, з підприємцями, це і робота з фізичними особами, які на меті мають легалізуватись. Мається на увазі, що це не що вони мають на меті вже стати так, якби фізичними особами підприємцями. Тобто вони хочуть легалізувати свій бізнес, але на даний момент частина з них діє нелегально. Чи правильно я розумію? Дивіться, значить, частина в них є у власності пилорами, і казати, що це нелегально, оскільки особа може сказати, що вона використовує дану пилораму тільки для власних цілей. Ми можемо говорити про її нелегальність тільки в тому випадку, коли ми задокументуємо такий випадок і докажемо те, що ця особа працює з метою отримання прибутку, а не для себе. Тобто всі ці пилорами, вони працюють для власних цілей, не з метою використання прибутку. Тобто такі факти ви не задокументували. Дивіться, ще раз кажу, про результати ще говорити рано. Я думаю, коли ми завершимо ці перевірки, коли вона повністю об'єктивно буде відпрацьована, тоді щось ми можемо вам надати.
Які відповіді вам надають власники от таких пилорам для особистого користування? Це теж рано про це казати. Це теж таємниця слідства? Дивіться, це є спілкування, і поки працює робоча група, ну, десь кажу, якісь висновки, якісь коментарі. А от місцевий активіст розповідає, навіть після замаху на журналістів і великого розголосу нічого не змінилось. Мені не хочеться ображати поліцейських, але фактично робота нічого не робиться. Я скажу простими словами, якщо проста людина буде везти дрова або просто дві чи три колитки, його оштрафують, а ці, що крадуть тисячами кубами, їх не чіпає. Складається таке враження, що наша поліція їх покриває. То що буде далі з поліцькими лісами, подумати страшно. Де вони зеленітимуть? На Волині чи в кишенях? Для особистого користування. Олена Лищук, Вячеслав Марушко із Камінь-Каширського району для новин на часі. 16 травня в Україні – День пам'яті жертв політичних репресій. Він відзначається щорічно у третю неділю травня згідно указу президента України від 21 травня 2007 року. В цей день Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв політичних репресій – усіх тих, хто постраждав під час правління комуністичного режиму на території України.